відіскоп. Рік закінчується, і ми хочемо, щоб нашим традиційним таким забігом був благодійний святковий такий забіг, як забіг Святого Миколая. Сама традиція і концепція цього праздника, вона досить якби близька нам по духу. Тому що ми християни, Миколай це був священик, який там допомагав дітям, приносив подарунки тих, хто слухався, а тих, хто не слухався, тим він приносив різочку. От ми теж там, наприклад, 21 грудня так зробимо. Там деякі учасники в нас отримують різочку, а деякі отримують подарунки. От, власне кажучи, це буде забіг. Це буде формат забігу святкового. Люди будуть бігти в костюмах, вони будуть бігти там самовиражатися, можуть, власне кажучи, як захотять. Да? Кожен учасник у нас там отримує шапку Мономаха, як ми її називаємо. Ось. І люди будуть бігти стартувати з Софіївської площі, де буде встановлена центральна йолка, і будуть бігти вперше по такому маршруту. Це буде і вулиця, яка у нас йде біля, як вона називається, Володимирівська вулиця і Артема. Артема, і там на Львівській площаді робити коло, розвертатися і бігти в зворотньому напрямку. Відіскоп. Спортивне відео.